Вже за кілька днів християни східного обряду відзначатимуть одне з найбільших свят – Воскресіння Господнє. Традиційно з чистого четверга закарпатські господині розпочинають активну підготовку до свята. Зокрема, випікають ритуальний хліб – Пасху. До цього потрібно підходити з чистими думками, помолитися і в чистому спокої, з молитвою, з гарним настроєм і з хорошими продуктами, якісними. Потрібно вмістити пасочки. Пані Маріанна каже, випікання Пасхи насправді дуже складний процес. Аби пасочка вийшла не тільки смачною, але й красивою, потрібно докласти чимало зусиль. Я взагалі зовсім не дружу з дріжджовим тістом, не дружила. Я його боялася, я до нього так скептично відносилася. У мене завжди Пасха виростала, перекошувалась на одну сторону, тріскала завжди якась частина. Тому на даний момент вже трошки краще. На даний момент привчилась, як краще, коли ставити декор, скільки вона має відстоюватися і коли можна її випікати, скільки випікати і коли можна виймати. Відкриває пані Маріанна і кілька власних секретів, що робити, аби Пасха 100% вдалася. Є декілька секретів. Для того, щоб Пасха не крешилася, трохи треба додавати алкоголю. Можна додати інвертний сироп, щоб вона не крешилася і не засихала, скажімо так, м'якіш був м'який. Ми в якості алкоголю додаємо ром, тому що він самий ароматний. І замочуємо родзинки, вишеньку і курагу теж в ромі. І люблю Пасху, щоб було хороше масло і трошки сметани або кефіра, тоді краще робиться закваска. За словами кондитерки, досвідчені господині знають, тісто для Пасхи необхідно вимішувати руками. При цьому бажано робити це кілька разів. Всі інгредієнти обов'язково повинні бути кімнатної температури. Чим більше разів ви будете вимішувати тісто і давати йому підніматися, тим кращої структури і консистенції воно буде у вас в кінцевому результаті. Підходи до приготування пасхального хліба дедалі осучаснюються, каже жінка. Сьогодні стало модно випікати солодкий хліб із додаванням сухофруктів, горіхів та різних великодніх фігурок. З'явилося і багато нових зручніших методів випікати Пасху. Наразі найзручніше для мене і, думаю, для всіх господинь – це буде от такі пергаментні стаканчики, в яких ви можете вибрати зовнішнє оформлення, яке вам буде зручно, в яких ви можете вибрати розмір, який вам підходить. Тут пише або діаметр, або по вазі, скільки пасочка. І ви просто наповняєте цю форму на 2/3 частинки. Але це теж залежно, яка Пасха. Якщо Пасха солодка, там більше масла, більше жиру, тоді треба тістечка, можна ставити трошки більше. Якщо пасочка така, як закарпатська, це тістечко буде рости більше і швидше. Тобто там треба ставити ще менше, ніж половину закладки на форму. Найстильніший декор для великодньої Пасхи – це так званий айсинг, каже жінка. Готувати його зовсім не складно. Це та глазурька, яка робиться з білку та пудри. Тут теж треба вгадати консистенцію. Якщо консистенція буде занадто рідкою, то пасочка може просто витекти, то глазурь може просто стекти з Пасхи. Якщо буде занадто густою, може бути просто несмачною. Готувати пасхальний хліб точно за рецептом – не найкраща ідея, додає пані Маріанна. Вірогідніше за все, нічого хорошого з цього не вийде. До такого процесу необхідно підходити з душею, прислухатися до власної інтуїції та робити все з великою любов'ю. І тоді ваша Пасха буде найсмачнішою та найгарнішою.